Здоров'я – найбільша цінність людини, так говорить народна мудрість. Це тому, що тільки за наявності здоров'я у людині є сили і наснага для справ, спілкування, для життя. Дорогі краяни, дозвольте щиро вас вітати із новорічними різдвяними святами, передати вам вітання із сьогоднішніми урочистостями, із святами від голови Державної Закарпатської адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля та всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради. Як бачимо, що на Виноградівщині Новий рік починається із дуже приємних подій, тільки що ми відкривали садочок. Зараз ми відкриваємо центр надання екстреної допомоги. Ця подія не лише для жителів села Великі Кам'яти, а для всіх оточуючих сіл. Я знаю, що коли критична ситуація, тоді не дивляться, хто з якого села, чи хто де проживає, треба допомогти, йдуть допомагати. І дана станція, яку відкривають у селі Великі Кам'яти, скора помощ, яку в народі називають, а назва довга, Василь Степанович зачитував центр екстреної допомоги Закарпатського обласного. Назва така довга, всі знають, скора помощ. Скора помощ є в Кам'ятах, буде допомагати всім. Мене як голову районної ради і всій депутатський корпус, нас воно тішить, що ми розгалужуємо та покриваємо весь район такою необхідною такою річчю, як швидка чи скора. В цьому році, крім екстреної медичної допомоги, яка, на мій погляд, чи не найкраще працює серед цієї галузі, бо ви знаєте, що подзвонити, приїдуть, допоможуть, госпіталізують з медикаментами, з усім, це додаткова допомога і місцевому бюджету, бо цей заклад ми будемо фінансувати, дякуючи обласній раді, через обласний бюджет, це не додаткова нагрузка на місцевий бюджет. В цьому році займемося і покращуємо, я впевнений, медичну допомогу на первинці, так звану сімейну медицину, будемо покращувати і виділимо достатньо велику суму грошей для того, щоб вам було краще, щоб ви отримували належну допомогу. І я думаю, що ми всі разом будемо працювати на те, щоб люди були здорові, щоб у нас росли здорові діти, трудові ресурси, щоб були в нас належні, і щоб росла економіка, і щоб був мир. Я думаю, що цей пункт принесе неабияку користь нашим громадянам, і не тільки нашим, а всім мешканцям села Великі Кам'яти, Боржавське, Онок. І якщо в цьому році буде збудована дорога до Шаланок, будуть обслуговувати і Шаланківську сільську раду. Я думаю, що це покращить якість медичного обслуговування населення. І тому сьогодні, відкриваючи цей пункт, хочу сказати слова подяки в першу чергу губернатору краю Геннадію Геннадійовичу Москалю, який допоміг нам у відкритті цього медичного пункту. Thank you.